Цей стандарт, він більше розповсюджується на вимоги до цих суб'єктів, які будуть проводити цей контроль. Повинні бути певні умови, повинно бути певне обладнання, і цей стандарт встановлює, яким чином вам нема чого хвилюватися, тому що співробітник ДАІ не має на місці несення служби відповідної техніки, яка б дозволила йому встановити ту чи іншу причину технічно, якщо це стосується саме фар. Якщо це стосується гальмівних можливості автомобіля, рульового керування, шин автомобіля, або в нас є 4 причини, коли забороняється подальший рух автомобіля. 4 причини. Це не працює склоочисники, коли йде дощ або сніг. Це не працює світлофар. Це несправне рульове або рульове або гальмівна система не дає можливості на мінімальній швидкості робити маневри, або не працює щепний пристрій в автопоїздах. Це 4 причини, коли забороняється подальший рух. Всі інші причини в главі 31 правил дорожнього руху, які прописані, вони кажуть про те, що забороняється експлуатація, але не йдеться про заборону подальшого руху. Це зовсім різні поняття. Ну от про колізії поняття і розбиратися в ситуації ми будемо вже наступної середи. Дякуємо вам, дякуємо Резніку Володимиру Володимировичу, це заступник начальника управління Державтоінспекції МВС України. Дякуємо і чекаємо наступної середи о 19:00. Обов'язково зустрінемося з Володимиром Караваєвим. Я не можу не задати дуже короткий вопрос. Будь ласка. Тому що ми дуже раз просто нашим телезрителям обіцяли. Он касается техконтроля. Есть масса микроавтобусов, у которых масса не превышает... Масса, да? Большое количество микроавтобусов, у которых масса не превышает 3,5 тонны. Это люди для хозяйства, эти микроавтобусы. И тем более, их можно рассматривать как модификация легковых автомобилей для перевозки. Это вантажные часы легковые автомобили? То есть они должны проходить, то есть по сути это легковой автомобиль. Он должен проходить техконтроль или нет? Еще можно 20 секунд. Если это транспортный засіб и он не переобладнаний, і якщо в ньому не встановлено більше 8 місць для сидіння, це вважається легковим автомобілем. Він не використовується для отримання якоїсь вигоди, тобто він не використовується в комерційних цілях. Через те цей транспортний засіб проводити обов'язковий технічний контроль проходити не повинен. Тобто це дійсно модифікація легкового автомобіля, предназначена для перевозки грузів. До 8 пасажирських місць, до 3,5 тонн. Дякуємо. На цьому крапка в нашій сьогоднішній розмові. До наступної середи. Гарного тижня, гарних вихідних.